Продовжуємо наш ігровий тур сьогоднішнього дня. У нас і, звісно, чудовий матч до вашого перегляду між командами Реал Київ та командою Б1. Команда Реал Київ грає зазвичай в своїй білій формі, і команда Б1 у чорно-білій такій полосатій формі. З центра поля першими будуть вводити м'яч в гру команда Б1. Розпочався в нас матч. Ось Степанюк не перехопив. Лишається то Кострома, бо вони Степаненко. Перехоплення від Семенова. Семенов віддавав передачу на Кібіша, але засильно. Що ж, прийдемо до складу команди «Реал». Андрій Адащенков, 16 номер, Сергій Бабюк, 12, 2 номер, Іван Гребенюк, 14, Микола Кібіш, 11, Владислав Корнів, 10, Руслан Нефталіїв, номер 17, Негель Володимир, 12, пробивав зараз по воротах у нас Іван Гребенюк і м'яч не влучає по воротах. Руслан Савенко, 9 номер, Олександр Семенов, 88, Сергій Степаненко, 7 номер, Максим Хижняк, 3 номер, Євген Яблонько, 15 номер, Дмитро Яковенко, 1 номер, голкіпер команди, Ігор Кострома, номер 5 у складі команди Реала. Семенов з м'ячем віддає на Ардашніку, Ардашніков назад на Яблонько, Яблонько для голкіпера залишає м'яч, знову Яблонько з м'ячем. Передача вперед. Кострома виграє боротьбу для Гребенюка. Гребенюк ходить на майданчик, намагався переграти. Гребенюк віддати передачу на Ардашнікова. І дало грає голкіпер команда Б1. Що чим відповість команда Б1 з м'ячем Мельник у нас Ярослав. Намагається протягнути, витягнути на себе гравців. Змушений віддати назад Мельник. Ледь не перехопив Кострома, але віддав передачу на Бабіча. Довга передача вперед. І перший на м'ячі голкіпер команди Реал Київ. Кібіш з м'ячем. І порушує правила проти Кібіша. Кібіш відразу розігрує на Яблонько передачу. Яблонько на Кострому. І втрачає м'яч Кострома. Склад команди Б1. Максим Згортнюк, 2 номер. Микола Згортнюк, 20 номер. Дмитро Косміна, номер 23. Ярослав Мельник, 3 номер. Юрій Сірий, 21 номер. Дмитро Тимко, 99. Максим Фокін, 25 номер. Артур Чапала, 10 номер. Володимир Школьний є у нас. Роман Щусь, номер 1, голкіпер команди Б1. Ярослав Турченко, номер 7. Іван Кольченко, номер 11. І також є Микола Низкей. Без номера у нас у складі команди Б1. Намагався Згортнюк обіграти Кібіша, але не дається. Кібіш пробиває, блокує удар Кібіша. Ардашніков на підбиранні. Іде передача на Семенова. Проти Семенова грає Мельник. Мельник виборює м'яч у Семенова, капітана команди Реал Київ. І Семенов порушує правила проти Мельника. Блокує удар Кострома. Кібіш з м'ячем віддавав передачу на Гребенюка. І засильна була передача. Майка, права рука! Давай! Арда, лева рука. Арда, лева, Арда, лева, да. Дай, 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 давай. Давай, давай.
Ардашніков пробивав, була можливість. Кібіш пробиває, Сіка рятує. Але м'яч виходить за межі поля. Кутовий удар для команди Реал Київ. Навіс. І від Костроми м'яч виходить за межі поля. З м'ячем у нас команда Б1 намагається вийти в атаку, провести комбінацію. Не проходить передача на Мельника. Семенов вибиває м'яч за межі поля. Вкидання. Перше на м'ячі Нефталіїв. Але там лише один голкіпер команди Б1. Семенов перехоплює на Кібіша. І вкидання для гравців Реал Київ. Кібіш пробиває і не влучає по воротах у нас Кібіш. Фокін з м'ячем. Довга передача вперед і помилка під час передачі. Зупинка, два м'ячі. Убрали м'яч з поля. Все, можна продовжити гру далі. Яблунько намагається пройти флангом, навішує на Кострому. І Кострома виграє боротьбу голкіпера команди Б1. Але не вдається пробити по воротах Костромі. Довга передача вперед. З м'ячем у нас гравці Б1. Вкидання, Фокін виграє. Підбирання за Савенком. Але від Мельника м'яч виходить за межі поля. Перше на м'ячі Нефталіїв, Корнів. Корнів віддає на Яблонько. Яблонько намагається закинути вперед на Кострому. Перше на м'ячі голкіпер. То відразу віддає передачу вперед на партнера. Сірий віддав поперечну передачу. Фокін закидає на Сірого. Сірий, скидка на 11 метрів. Є можливість пробити в нас Тимко. І не пробиває Тимко. Нефталіїв блокував. Чудово в м'яч зіграв Руслан. Яблонько відразу вперед на Кострому. Кострома скидка на Савенка. Савенко втрачає. Степаненко навіс на Кострому. І перший на м'ячі Фокін. Кострома навіше, Корнів пробиває, але це слабкий удар для голкіпера команда Б1. Довга передача вперед. І порушує правила Нефталіїв проти Тимка. Вернулись.
Перевід на правий фланг, на Фокіна. Фокін пробиває і від Нефталіева м'яч виходить на кутовий. Кутовий удар для команди Б1. Сірий буде виконувати його. Розіграв Сірий швидко кутовий удар, ще палий. І невдало пробивають гравці Б1, і м'яч йде вище воріт. Вже майже 10 хвилин команди відіграли на полі, поки що без забитих голів. Хижняк з м'ячем від команди Реал Київ. Віддає передачу, Кострома виборює м'яч Сірий, вибиває м'яч вперед. Але все ж таки невдало, там нікого не було із партнерів. З м'ячем тепер перехоплення, Фокін відправляє вперед передачу. Чудово грає Мельник, блокує передачу Семенова, але все ж таки з другої спроби потім Семенову вдалося відправити м'яч вперед. Сірий комбінує з голкіпером, той відразу винув м'яч. Тимко з м'ячем намагається обіграти Нефталіева. І аут на користь команди Б1. Від Нефталіева м'яч залишає поле. Сірий вкидає на Чапала. Корнєв виборює м'яч. І Сірій порушив правила, поштовхнув Корнєва. І штрафний удар на користь команди Реал Київ. Савенко віддав передачу на Нефталіева. Нефталіев на Хижняка. Хижняк на Корнєва. Корнєв забігає, буде робити прострільну передачу. І Сірий вибиває м'яч на кутовий. Фокін вибиває м'яч після розгрішу, чудово, заходить передачу Тимко, а Тимко намагається обіграти Нефталіева, там Хижняк допомагає на захисті Сірий, намагався підключитися, але Нефталіев чудово, віддає передачу на Степанюка, виходить з-під пресингу гравців команди Б1. Степаненко віддає передачу на Савенко, Савенко пробиває і чудово грає голкіпер, Фокін перший на підбиранні. Чапала розганяє передачу на Мельника. Мельник далі на правий фланг. І невдала передача в центр поля. Савенко вибиває. Семенов далі. І перший на м'ячі все ж таки голкіпер команди Б1. Помилка під час передачі. У Корнєва є можливість. Корнєв розігрує і Кострома забиває. О, помилилися. Команда Б1 і Кострома після чудової передачі Корнєва відкриває рахунок у матчі. 1-0. Прикра помилка в захисті команди Б1 і Кострома після перехоплення Корнєва передачу віддає на Кострому, реалізовує, забивши в порожні ворота. Тимко віддає передачу на Чапала, Фокін, Чапала далі на партнера. Помилка під час передачі і знову прикра втрата і кутовий удар для команди Реал Київ. Навіс, карний майданчик. Пробиває у нас Костромай, Ардашніков пробиває і не влучає по воротах у нас. Андрій Ардашніков з бивчої позиції по центру воріт не влучає по воротах. Семенов перший на м'ячі, Мельник на підбиранні, йде передача на партнера. Знову Мельник, проти нього грає Семенов вдало корпусом і порушує Мельник проти Семенова. Thank you.
Чудово прокидає собі на хід Кібіш. Проходить він з Гортюка на віскарний майданчик, але там перший на м'ячі гравець команди Б1. І порушував правила Ардашніков проти Мельника. Фокін віддає передачу на Мельника. Мельник переводить на Сірого. Проти Сірого Хижняк. Сірий далеко відпустив. І від Сірого м'яч залишає межу поля. Обігрує зараз у нас Гребенюк. Намагався робити просильну передачу. Сірий дістається до м'яча, віддає передачу на Тимко. І Семена вибиває м'яч за межі поля. Вкидання для гравців команди Б1. Фокін залишає м'яч. Удар! І повз ворота проходить м'яч після удара Чапали. Артур Чапала пробивав. Чудово розіграли комбінацію команда Б1. І м'яч проходить повз ворота. Арда, вище, Арда! Зайди вище, так! Подигарка! Довга передача вперед. Сірий з м'ячем. Віддає передачу на Чапала. Помилка під час передачі. Згортнюк з м'ячем. Віддає на Чапала. Чапала віддає передачу на інший фланг. Знову Чапала з м'ячем. Чапала віддає передачу на Згортюка. Згортюк п'ятою пробиває по воротах навіть гравець Б1. Але там впевнено грає голкіпер команди Реал Київ. Далеко вперед вибиває голкіпер команди Реал Київ. Фокін грає проти Костроми. І поштовхнув Фокін Кострому. Розіграш штрафного від команди Реал Київ. Кібіш, перш за все, скоріш буде виконувати удар. Пробиває Кібіш. Чудово грає голкіпер. Відбиває м'яч після удару Кібіша. Хижняк піднімає м'яч. Скидка. Сірий виграє м'яч, але потім же ж м'яч виходить за межі поля від Сірого. Вкидання для команди Реал Київ. Гребенюк скидав на Кострому. Сірий. Костроми є момент. Пробивають у нас гравці Реал Київ і влучають по воротах. Гребенюк втрачає м'яч. Фокін зіграє з голкіпером. Вільний удар. Знов Фокін з м'ячем. Фокін віддає на голкіпера. Небезпечно, звісно, розіграють гравці команди Б1. Передача від голкіпера Семенов перший на м'ячі. Кольченко бореться проти гравця Реал Київ. Гравець Реал Київ виграє боротьбу у Кольченка. Чапала намагався віддати передачу вперед, але невдало.
Савенко закидає на хід Гребенюку. І Фокін порушує правила проти Гребенюка. Штрафний удар на користь команди Реал Київ. Пробивають, і голкіпер команди Б1 відбиває м'яч після розіграшу штрафного від команди Реал Київ. Фокін одразу виносить вперед на Мельника, але там перший на м'ячі Семенов. Чапала. Віддає передачу на Кольченка. Кольченко намагався дати передачу назад, не вдало. Боротьба Хижняка. Гребенюк з м'ячем. Віддає передачу на Кострому. Але сильна була передача від Гребенюка. Друга передача вперед. Мельник приймає. Кольченко на Згортюка. Мельник з м'ячем. Пробиває Мельник і блокують удар Мельника гравці Реал Київ. Чапала. Віддав передачу на партнера. Кострома на підбиранні, проти нього грає чудово Фокін. Косміна намагався пробити, Нівталієв виборює м'яч, відразу вперед. Семенов на Кострому і чудово грає проти Костроми Ярослав Турченко. Турченко віддає передачу назад на голкіпера. Не приходить передача вперед, перехоплення, Гребенюк від команди Реал Київ намагається зробити передачу на Кострому, Мельник перехоплює, читає цю передачу, Мельник розганяє атаку команди Б1, проходить і Семенов вибиває м'яч за межі поля, аут на користь команди Б1. З м'ячем у нас команда Б1. Чапала віддав передачу на Згортюка. Згортюк помиляється. Зараз передачі Кібіш перехоплює, але Згортюк бореться проти Кібіша. Кібіш віддає передачу на Савенка. Савенка на Нівталієва. Нівталієв далі на Хижняка. Хижняк пробиває і блокує удар Хижняка Ярослав Турченко. І аут на користь команди Реал. На Реал Київ, вибачаюсь. Кидання з-за бокової на Степаненка, не проходить передача. З м'ячем Кібіш від команди Реал Київ, Кібіш йде в обіграш і Згортюк Микола вибиває м'яч за межі поля. Перший на м'ячі Корнів. Проти Чапала порушує правила Савенко. Вибачається Руслан перед Артуром. І штрафний удар на користь команди Б1. Фокін розігрує, віддає передачу на Кольченко. На Фокіна, Фокін. Далі на Чапала. Чапала на Турченко. Чапала виносить на Тимко. Пробиває Степаненко і голкіпер команди Б1 контролює ситуацію. Турченко з м'ячем. Віддає передачу на Чапала. Проти Чапала грає Савенко. Чапала віддає на Турченко. Турченко йде в обіграш і втрачає м'яч Турченко.
кидання корнів кидає на Степаненка і чудово грає голкіпер, не дає можливість Степаненку зробити передачу і передає і кутовий удар для команди Реал Київ з правого кута поля. Яблунько отримує передачу після розкутового. Турченко вибиває м'яч за межі поля. Кидання для команди Реал Київ. Яблунько вкидає на Степаненка. Степаненко скидка на Кібіша. І перший на м'ячі все ж таки Турченко. І вибиває м'яч за межі поля. Кутовий удар знову для команди Реал Київ з правого кута. Корнєв пробиває і примісненько другу голкіпера Б1. Той одразу кидає вперед на Тимко, але перший на м'ячі Нефталіїв. Кібіш на Корнєва. Кольченко з м'ячем. Закидає на хід Тимко. Семенов контролює ситуацію і вбиває м'яч за межі поля. Кольченко прокидає собі на хід. Але м'яч виходить за межі поля. Яблунько з м'ячем, перевод на інший фланг, на Степаненка, Кольченко, Чапала, проти нього грає Яблунько, Чапала змушений віддати на Згортюка передачу, Згортюк закидає на хід вперед, Тимко тримає м'яч, проти нього відразу два гравці грають від команди Реал Київ. Степаненко помиляється під час передачі, Турченко з м'ячем віддає передачу на голкіпера. І голкіпер Б1 вбиває м'яч за межі поля. Будуть кидати за боковою гравці команди Реал Київ. Рахунок 1-0. На користь команди Реал Київ. Мінімальна перевага. Поки що єдиний гол забив Кострома після помилки в захисті команди Б1, невдало віддали передачу, обрізка. Корнєв перехопив м'яч і віддав на Ігоря Кострому, який в порожні ворота спокійно пробив і відкрив рахунок у матчі. Корнєв з м'ячем. Аут на користь команди Реал Київ. Яблунько кидає за бокової. Пробиває Степаненко чудово і на добиванні Кібіш не влучає по воротах. Як же ж чудово через себе пробив Степаненко. Прекрасний удар вийшов у Степаненка. І прямісінько у голкіпера, і Кібіш уже з близької відстані не влучає по воротах команди Б1. На полі лежить у нас на газоні голкіпер. Потрібно час, щоб відновитися після сильного удару Степаненка. Прекрасний був би гол, якби Степаненко забив би. Але влучив у голкіпера команди Б1. Турченко з м'ячем віддає передачу на Кольченка. Проти Кольченка зіграв Яблунько, вибороли м'яч. Яблунько на Корнєва. Корнєв з Яблунько комбінують. Навіщо Яблунько? Карний майданчик, там Степаненко, проти нього грає Згортюк. Степаненко назад на Хижняка. І від Хижняка м'яч виходить за межі поля. Згортюк кидає на Тимко, перехоплення від Кібіша. Чапала. І Косміна намагався відразу відправити передачу вперед на партнерів, але не вдало. Згортюк назад на Фокіна. Фокін віддає на Турченка. Турченко на Чапала. І проти Чапало грає Яблунько, вибачив м'яч за межі поля. Кидання за бокової, Нефталіїв перший на м'ячі. І аут на користь команди Б1. Сава, сядь! Спина! Сава, да, Сава! Дивіться, блядь! Сзади! Чапало на голкіпера, той відразу вперед. На Косміна. І порушує правила проти Косміна Хижняк.
І штрафний удар на курс команди Б1. Пробиває по воротах у нас гравець Б1, голкіпер чудово грає. Нефталію, подалі вперед. І там лише голкіпер команди Б1. Сірий на голкіпера, той відразу вперед. Тимко виграє боротьбу головою. Косміна, проти нього грає Хижняк, і Хижняк не дає можливість Косміна засипитися за м'яч. І у нас від воріт буде команда Реал Київ видати м'яч в гру вільним ударом. Далеко вперед вибиває голкіпер команди Реал Київ. Перше на м'ячі. Кострома пробиває і влучає в стійку. М'яч після удара Ігоря Костроми. Ось так можеш спорчати. Тимко йде в обіграш, але допомагає Яблонько, виборює м'яч. Відбір за командами Б1, передача на Тимко. З м'ячем команда Б1 намагався Чапала пробити. Не дають йому це зробити. Фокін виштовхує Кострому поки що. Кострома кидає на забігання Корнєву. І перший тайм завершено в нас. Рахунок 1-0. Розпочався матч у нас між командами Реал Київ та командою Б1. Нагадуємо, рахунок матчу 1-0, мінімальна перевага команди Реал Київ. Після помилки в захисті скористався Корнів, який відібрав м'яч після обрізки, віддав гольову передачу на Кострому, і Кострома вдало пробив по порожніх воротах команди Б1. Яблунько, удар з дальньої відстані, і м'яч йде вищий воріт. Згорчук, його передача вперед на Тимка. А, одна користь команди Реал Київ. Підходимо ближче туди, підходимо! Семенов кидає з-за бокової. Не проходить передача на Кострому. Фокін зупиняє. І від уже Кібіша м'яч залишає межу поля. Згорчук кидає. Перший на м'ячі Нефталію. Боротьба Фокіна проти Костроми. Кострома робить простільну передачу в карний майданчик. І голкіпер команди Б1 переводить м'яч на кутовий. Кутовий удар. Ардашенко намагався дістати до м'яча. Все ж таки гравці команди Б1 відбиваються. Ардашніков. І виходить м'яч за межі поля від гравця команди Реал Київ. Сірий кидає за бокової. Нефталію перший на м'ячі. Тимко. Семенов вибиває. Передача на Кібіша проходить. Кібіш намагався зробити просильну передачу на Кострому. Фокін блокував, відібрав м'яч. Сірий віддає передачу на Фокіна. І від Кібіша м'яч залишає поле. Фокін кидає на Кольченка. Кольченко на Сірого. Яблуко порушує проти Сірого. І штрафний удар на користь команди Б1. Яблунька перший на м'ячі. Кібіш на Кострому, і голкіпер команди Б1 часно виходить.
Мельник віддав передачу в центр і чудово грає Яблонько, не дає можливість Тимкові замкнути передачу від партнера. Тимко, скидка на Згортюка, Згортюк, просильна передача, м'яч влучає в Семенова, Семенов на Нефталіїв, Нефталіїв на Кібіша, Кібіш далі на Кострому. І невдала гра Костроми, а одна користь команди Б1. Згортюк чудово грає, підігрує собі під удар, намагався зробити передачу на Сірого, там вчасно грає Гребенюк, Кострома, Семенов, Фокін. Згортюка, Згортюк в центр над Кольченка. Кольченко комбінує зараз з партнерами. Згортюк пробиває у нас Мельник і вище воріт, де м'яч після удара Мельника. Гребенюк чудово виборює м'яч, але не вдається пробити Гребенюку. Уже голкіпер команди Б1 став на ворота. Намагався зробити прострільну передачу Гребенюк, і Згортюк вибиває м'яч на кутовий. З лівого фланга буде подавати у нас Кибіш від команди Реал Київ. Навіс, Кострома високо випригував. М'яч нікого не дістався. Вкидає за бокової Б1. Сірий. Віддав передачу з Семенов. І відразу до рук голкіпера потрапляє м'яч після навісу від Семенова. То відразу вперед. Нефталіїв. І голкіпер команди Реал Київ бере м'яч до рук під свій контроль. Передача на Хижняка. Хижняк відразу вперед на Кострому. Кострома вибрав м'яч, але все ж таки дезорієнтувався в ситуації. М'яч потрапив до голкіпера команди Б1. Сірий. І дає передачу вперед на Тимко. І порушує правила проти Тимко. Нефталіїв. Штрафний удар на користь команди Б1. Біля м'яча Фокін. Пробиває Фокін. Голкіпер команди Реал Київ вибиває Ардашніку. Піддає передачу вперед. Не дістається на адресата. Кольченко на Тимко. Тимко на Мельника. Мельник намагався на Тимко. Помилка. Перехоплення від Інталіїва. Нефталіїв на Ардашніка. Ардашніка на Хижняка. Проти Хижняка грає Сірий. І Сірий порушив правила проти Гребенюка. Відразу швидко розіграли команда Реал Київ. Не вдається Гребенюку прокинути. Проходить передача на Тимко. Тимко прокидає Нефталіїва і м'яч виходить за межі поля. Кострома дістався на м'яча, але все ж таки відпустив його. Сірий розгідняє атаку команди Б1, намагався дати передачу на Тимко, невдало. Хижняк з м'ячем від команди Реал Київ, дає передачу на Корнєва. Корнєв, карний майданчик, і голкіпер команди Б1 вибиває м'яч за межі поля. Аут на користь команди Реал Київ. Кострома намагався скидку зробити на Семенова, чудово виборює м'яч гравець Б1, віддає передачу на Тимко. Тимко пробиває і вище воріт м'яч іде після удару нападника команди Б1. Давай,
Перший на м'ячі Кострома, Лесгорчук відбувається, Степаненко ледь не вибрав м'яч після того, як невдало розібралися в карному майданчику Лесгорчук та Турченко. Але все ж таки Б1 відбивається. Кольченко кидає за боковою на Тимко. Тимко піднімає м'яч. Перший на м'ячі Згортюк. Згортюк іде на Максима Згортюка. Семенов на Хижняка. Семенов йде в обіг проти Мельника. І Мельник порушив правила. Ты пока не свистишь, я тебе играю. Семенов розігрує з Савенком. Одразу вперед Семенов на Корнів. Корнів головою на Кібіша. Перший на м'ячі Згортюк. Савенко на підбиранні на Кібіша. Кібіш намагається розвернутися. Нарушується під удар. Тимко допомагає своїй команді на захисті. Мельник. Передачу на Турченко. Турченко на Фокіна. Фокін на голкіпера, той відразу вперед, віддає передачу на Тимко. І Хижняк допомагає на захисті своєї команди, спокійно супроводжує м'яч до рук голкіпера. Савенко. Семенов віддав передачу на Кібіша. Кібіш на Савенка і Савенко втрачає м'яч. Нефталію порушує правила проти Тимко. Відразу подвійна заміна. Два згортюки залишають поле. На їхнє місце виходить Чапала. Сірий. Фокін розігрує Щапала. Той на Фокіна. Фокін вперед на Кольченка. Кольченко йде передачу на Мельника, але засильно Мельник не встигає на передачу від Кольченка. І тому втрата м'яча. Від воріт буде вводити м'яч в гру голкіпер команди Б1. Прибивають навіс Степаненко і знову голкіпер команди Б1 вибиває м'яч. І Чапала вибиває м'яч за межі поля. Двічі відбивав м'яч голкіпер команди Б1 після ударів гравців Реал Київ. І вже в остаточному рахунку Чапала вибив м'яч за межі поля в аут. Кібіш з м'ячем намагається обіграти Турченка. Іде передача на Савенка, Савенка на Кібіша. Знову Савенко з м'ячем переводить м'яч на інший фланг на Корнєва. Але десятки не вдається Реал Київ зберегти м'яч. Мельник бореться проти Семенова. Виборює м'яч Мельник, робить просильну передачу. І невдало Ярослав Мельник робить простильну передачу. Передача вперед від голкіпера. Корнів дістається до м'яча, але потім невдало підроблює, відпускає, але Савенко на підбиранні. Кібіш пробиває і м'яч йде вище воріт після удару Кібіша. Довга передача вперед. Кібіш на підбиранні.
І вище воріт проходить м'яч після удару Миколи Кібіша. Ну, наступний матч також, безперечно, цікавий. Один із центральних матчів, звісно ж, туру. Цей матч чудовий ми спостерігаємо. Звісно, був прекрасний матч між командами Брюгге і Engineering. Та й взагалі сьогодні чудові матчі, постійно протистояння на полі. Ну, наступний матч це буде Вікторія, Жуляни. Потім буде Республіка Альянс, ФК Діч Січ та ФК Мальфар Хотів проти ЛФК Максимус. А одна користь команди Б1. Мельник відбирає м'яч. Чудова ідея Ярослав Мельник в обіграш. Гардашніков вже не дає йому це зробити. І від Ярослава Мельника м'яч залишає поле. Кидання із-за бокової. Яблунков кидає. Далеко вкидає Яблунько на Кострому. Кострома робить скидку. Намагався Грибенюк дістатися за м'яча. Йому не дав це зробити Чапала. Фокін на Мельника. Мельник відразу на Чапала. Чапала в одинотик на Тимко. Тимко залишає м'яч для Кольченко. Кольченко розганяє атаку, пробиває Кольченко. І забиває у нас Б1. Дмитро Тимко. З Кольченком. Добивається результативного результату для команди Б1 і зрівнюють рахунок у матчі. Ну, цікавий в нас буде кінцівка, звісно, другого тайму. Кострома з центра поля. І вкидання. Грибенюк виборює м'яч, пробиває і забиває чудовий м'яч. Знову провал в захисті. Грибенюк скористався цим і забиває. Швидко команда Реал Київ знову виходить вперед. Знову провал в захисті команди Б1. І скористалася цим прогалиною команда Реал Київ. Грибенюк чудово пробив від стійки, забив до воріт команди Б1. Що ж, Реал Київ швидко виходить вперед. Скидка від Кастроми на Грибенюка. Фокін на голкіпера. І в останню мить голкіпер вибив м'яч. Ледь не порожні ворота. Кольченко, Ардашніков. Буде отримана жовта картка для Андрія Ардашнікова. Так і є. Покарання. Безперечно, тактичний фол від Андрія Ардашнікова. Розумів, що Кольченко входить в відрив. Чапало. Іде передача на Фокіна. Фокін вперед на партнера. Невдало грає з Гортюк. Яблунько розганяє атаку команди Реал Київ. Робить передачу на Кострому. Кострома скидка під Грибенюка. Удар. Грибенюк пробиває. М'яч іде далеко над ворітьми. Хорош, хорош, хорош. Там стоїть, так. Реп, так. Яблунько перший на м'ячі, але м'яч виходить за межі поля. Дванадцять хвилин залишилося грати командам. Чапала з м'ячем, йде передачу вперед на партнера. Коли невдало грає з
Згортюк, Кольченко віддає передачу Касміна, і Касміна разом з партнерами виборюють ау для команди Б1. Вкидають, Фокін бореться, проти нього Кострома, Фокін на Ардаші, Ардашенко на Кострому, Кострома на Гребенюка. Гребенюк чудово йде в обіграш, віддає передачу на Кострому. Кострома не влучає по м'ячу, прикра помилка. Яка ж була можливість у Костроми ще раз забити, але Гребенюк знову забиває після прострілу Яблонька. І замикає передачу від Яблонька. 3-1 стає рахунок у матчі на користь команди Реал Київ. Двічі забиває Гребенюк. І збільшує перевагу команди Реал Київ до 2 м'ячів. Косміна йде передачу на Чапала. Чапало прокидає, чудово. Кострома лежить на газоні. Можна продовжувати гру. Ну, напади на нього, дій. Ну, кіпер команди Реал Київ не поспішає. 10 хвилин грати, рахунок 3-1 на їхню користь. Степаненко робив скидку, але не вдало приміську до голкіпера команди Б1. Ністалію перший на м'ячі. Гребеню корпусом грає боротьбу. Турченко вибиває м'яч. Кидання. Згортюк виграє боротьбу, віддає передачу на Кольченка. Кольченко намагається віддати на Косміна. Доходить передача до Косміна. Косміна намагався віддати на партнера. Невдало. І атака тепер команди Реал Київ. Гребенюк з м'ячем. Перехоплення від Фокіна. Проти нього грає Кібіш. Кібіш виборює м'яч. Микола відразу в центр на Степанюка, але невдало. Тому що Кольченко вчасно встигнув вибити м'яч за межі карного майданчика. Семенов з м'ячем віддає передачу на Савенка. Савенка пробиває і влучає гравця команди Б1. Згортюк з м'ячем розганяє атаку команди Б1. Проти нього грає Кібіш. Віддавав передачу Згортюк на Косьмина на дальню стійку, але не вдало. Можна продовжити, показує арбітр. Довга передача вперед від голкіпера. Мався Степаненко вибороти. Перший на м'ячі був сірий. Пробиває Степаненко і не влучає по воротах. Поля,
передай. Косміна бореться за м'яч, допомагає Монкольченко. Підключається Згортюк. Згортюк прокидає, але там лише Нефталій від команди Реал Київ. Нефталій відразу вперед. На Кострому. Кострома намагався так філігранно перекинути у дворіт м'яч, але не вийшов у нього цей елемент. Яблунько вкидає вперед на Кострому, Кострома на Кібіша, Кібіш на Корнєва. Корнєв намагався зробити просильну передачу в карний майданчик і відбивається гравці команди Б1. Кібіш виконував кутовий. Голкіпер переводив м'яч за межі поля, а одна користь команди Реал Київ. Мається вийти в атаку, Згортюк віддає передачу на Чапала. Чапала знову з м'ячем. Кібіш проходить центр, йде передачу на Степаненка. Степаненко пробиває і не влучає по воротах. Сьомий номер команди Реал Київ. Пельник віддає передачу на Сірика. Сірий. На газоні, порушив правила, потім Яблунько. Побачався Яблунько перед Сірим. І штрафний удар на користь команди Б1. Фокін буде виконувати штрафний від команди Б1. Навіс, карний майданчик. Відбиває Кібіш. Чудово, виберу м'яч. Фокін один дотик на Сірого. Сіро є можливість. Пробиває Сірий, примістить до рук голкіпера команди Реал Київ. Той відразу кидає на Степаненка. Степаненко розганяє атаку команди Реал Київ. Фокін зупиняє атаку команди Реал Київ. Намагається розігнати атаку команди Б1. Фокін з м'ячем віддає передачу на Сірого. І Яблунько вибиває м'яч за межі поля. Непорозуміння Нефталіїва, вибачаюся, не Нефталіїва, а голкіпера і захисника команди Реал Київ. Хижняк лежить на газоні. Яблунька з м'ячем. Ардашніков з м'ячем. Ардашніков віддав передачу назад на голкіпера, той на Жняка. Корнів підстраховує, йде передачу на Жняка. Мельник перехоплює. І вкидання для команди Реал Київ за бокової. Першим на м'ячі Згортюк. Згортюк на голкіпера переводить м'яч. Згортюк відправляв передачу вперед, але не вдало. Голкіпер команди Реал Київ вибиває м'яч далеко, на половину поля команди Б1. Дістається до м'яча Кібіш.
залишає м'яч для Костроми, непорозуміння, виборює м'яч гравець команди Б1. І прошу правила. Гравець команди Реал Київ. Космін віддає передачу на Згорчука. Згорчук намагався віддати на Косміну, невдало. Мельник з м'ячем. Проти нього грає Корнів. Мельник намагається увійти від опіки. Віддає передачу на Сірого. Просильна передача від Сірого і не вдається Косміна пробити. Вдало захищається команда Реал Київ з усиллями Хижняка та голкіпера і вибивають м'яч в аут. Карний майданчик намагався вкинути Сірий. Гардашніков тактично виштовхнув Згорчука, не дав можливість йому пробити. Сірий з м'ячем обігрує Сірий і поскользнувся проти Нефталієва Сірий. Вручає Фокіну в руки. Штрафний удар на користь команди Реал Київ після того, як гравець команди Б1 зіграв рукою. Гардашніков залишає виконання штрафного для Ігоря Костроми. Розганяється Кострома, пробиває і влучає в стінку. Доганяє м'яч Сірий, а потім уже втрачає. Сірий скользнувся, намагався з усіх швидкості наздогнати Сірий м'яч і потім вже поштовхнув. І все, матч завершено.